тижня у Харківській облраді створено групу, куди увійшли більшість депутатів. Для чого їм таке об'єднання? І що це означає для жителів області? Це тема дня. Я, Інна Москвіна, мови жестів, перекладає Тетяна Коваль. А говорити будемо із політологом Юлією Біденко. Вітаю вас. Доброго вечора. Ну, але для початку я пропоную переглянути сюжет, який зробили мої колеги з новинної редакції, якраз того дня, коли було створено групу «Єдність та розвиток Харківщини», так вона називається. Бараня Супрун, Кириченко, Мельник, Супрун. Голова Харківської обласної ради Сергій Чернов перераховує депутатів, які увійшли до нового депутатського об'єднання. Усього 90 чоловік. Це три чверті депутатів облради. Фракції «Опозиційний блок», «Батьківщина», «Відродження», «Наш край» та «БПП «Солідарність». Очолила об'єднання голова обладміністрації Юлія Світлична. Продовжуємо роботу щодо розвитку Харківської області. І сьогодні більшість депутатів прийняли дуже важливі для життя Харківщини питання. Головне завдання нашої депутатської групи – це розвиток Харківщини. Це питання, які пов'язані і з будівництвом, і школи, і лікарні, і амбулаторії, і дитячі садки, і особливо дороги, і вся інфраструктура. З шести фракцій обласної ради до нової групи не увійшли представники об'єднання «Самопоміч». Одного з членів фракції виключили з партії через бажання приєднатися до нового об'єднання, каже депутат облради Дмитро Булах. Він пояснює, чому його фракція утрималася від голосування за створення об'єднання. Це просто об'єднання за все добре проти всього поганого. Мені ніхто не пропонував вступати в це об'єднання. Утрималось загалом 30 людей, тобто там половина, там трохи менше половини фракції «Опозиційного блоку», більша частина фракції «Батьківщина» і, власне, наша фракція. Ціль цього об'єднання передвиборча – це об'єднання для того, щоб обласна влада могла продемонструвати свою силу. Створення депутатської групи ми попросили прокоментувати політолога Антона Авксентєва. Ось що він написав у відповідь. Влада працює батагом і пряником. Пряник – бюджет області, який зараз приймається, там у багатьох є інтереси. Як підсумок – формування широкої коаліції, яка включає ідеологічно полярні сили. Депутати з «Опозиційного блоку» та «Батьківщини», як приклад, це ті партії, які знаходяться на центральному рівні в опозиції до президента. Стосовно чисельності, три чверті депутатського корпусу – взагалі не показник довгострокової міцності. За словами політолога, подібне депутатське утворення можуть розпустити після виборів. Юлія, на вашу думку, чому об'єдналися депутати і зробили це саме зараз? Адже три роки Рада працювала без жодних об'єднань. Тут є два виміри – конституційно-правовий та політичний. І я вважаю, що саме політичний мотив у цьому об'єднанні є головним і провідним. Дійсно, на тлі виборів, що наближаються, я вважаю, що це така спроба показати дійсно певну підтримку президентській вертикалі влади, тому що ми бачимо, що депутати, голова обласної державної адміністрації стала головою цього об'єднання. Мені здається, що з конституційно-правової точки зору у цьому об'єднанні не було необхідності. Тому що, в принципі, на відміну від багатьох інших країн Європи, я нещодавно повернулася в Чехію, де вивчала також досвід формування, в них пройшли у жовтні місцеві вибори, там дійсно таке об'єднання було б необхідно, тому що голів виконавчої гілки влади, мерів, обирають саме партійні коаліції на місцях. В нашому випадку, коли, в принципі, більшість рішень готує і виконує обласна державна адміністрація, статус депутатів обласної ради, їхніх об'єднань та партій є більше таким формальним, ідеологічним, він відображає певні політичні позиції їх членів. Тому мені здається, що саме таке передвиборче партійне об'єднання або небажання вступати у певні конфлікти та конфронтації на місцях, вони і стали головним мотивом для депутатів щодо вступу до такого об'єднання. А які можливості і повноваження є у такої групи? Насправді, якщо ми беремо процес прийняття рішень обласними радами, так само, як і районними, така група, вона особлива, не має спеціальних повноважень. Тобто, це не фракція політичної партії, яка має певні пріоритети у своїй діяльності. Це депутатська група і, по суті, вона має набагато менше повноважень, ніж окремий депутат, який досі має свій мандат, який чітко прописаний. Чому? Фактично,
нічого не заважало раніше тим самим депутатам консолідовано голосувати за важливі для області та, можливо, міста у межах компетенції питання. Тобто, фактично, це таке іміджеве об'єднання. Об'єднання, яке дозволяє показати міцність депутатського корпусу, його консолідованість і, фактично, може стати сигналом для центрального керівництва політичних партій про те, що вони, скажімо так, мають певним чином вибудовувати також свою вертикаль, тому що дійсно, коли ми беремо там відродження, коли ми беремо опозиційний блок, частково батьківщину, ми бачимо, що їхнє входження об'єднання, воно суперечить позиції центрального керівництва партії. Тобто, скоріше, це об'єднання навколо регіональних інтересів, але воно не принесе цієї групи надзвичайних якихось повноважень, тобто воно має більше такий символічний характер. Ви кажете навколо регіональних інтересів, а от політолога, якого ми чули в сюжеті, Антон Аксентів, каже, що там є бюджетні інтереси. Ви погоджуєтесь з цією думкою? Або скажіть, які, що ви маєте на увазі, коли кажете регіональні інтереси? Фактично, я мала на увазі, що партійна позиція лідера, київського лідера, не завжди буде визначною для об'єднання на місцевому рівні. Не лише для Харкова, так само може відбуватися в Одесі, так само може відбуватися у Львові, наприклад, або у Дніпрі. Тобто ми бачимо, що всупереч, наприклад, опозиційної позиції до діючого президента, лідерів більшості партій, які увійшли, регіональні депутати, депутати обласної ради, вони не проти коаліції задля, як її назвали, розвитку та Харківщини. Але якщо ми беремо бюджетні питання, то тут дуже цікавий момент. Тому що фактично проєкт бюджету готує обласна адміністрація. Рада його певним чином своїм голосуванням погоджує. Так. Тому, безумовно, це було, скоріше, не об'єднання по горизонталі і погодження балансу інтересів кожного депутата щодо свого округу або там партійних інтересів, а, власне, об'єднання навколо вертикалі влади, виконавчої влади в цьому випадку. Угу. А от те, що ви казали, що інтереси, скажімо, центрального керівництва партії отут не співпали в даному випадку не інтереси, а погляди на регіональні, це не є порушенням партійної дисципліни, не може бути якось покарано? Фактично, це не може бути покарано з точки зору київського керівництва, тому що мандат або суб'єктом виборчого процесу на місцевих виборах є саме обласна, чи міська, чи районна, районний осередок партії. Угу. Тобто рішення про позбавлення мандата буде приймати, власне, наприклад, обласна організація певної політичної сили – Батьківщини, опозиційного блоку, Відродження тощо. Отже, центральне керівництво тут з погляду такої внутрішньопартійної демократії, воно не може вести певних санкцій. Це, по-перше, є такий неформальний момент. Ми знаємо, що дуже часто місцеві вибори, вони стають з точки зору фінансового, організаційного тягаря, вони стають завданням, власне, тих місцевих політиків, які бажають увійти в депутатський корпус. Тобто, коли партія не проводить загальнонаціональної кампанії або її підтримка на місцях, у тому числі фінансова, є заслабкою, то тоді, в принципі, тут такий, знаєте, діє справедливий політичний ринок, коли партійні дивіденди, вони вже відпрацювали своє, і окремі депутати або навіть цілі осередки, вони обирають певні політичні конфігурації, які є для обласного осередку найбільш вигідними. Угу. Ну, от так само, як і ви, Дмитро Булах, ми чули в сюжеті, сказав, що мета цього об'єднання політична, то навколо кого об'єднуються депутати? Мені здається, що вибір голови об'єднання, він дуже нам вказує на те, що відбувається об'єднання навколо пропрезидентських сил. Угу. І мені здається, що якщо звернутися до результатів виборів в об'єднані територіальні громади, які відбувалися і в нашому регіоні, і в сусідніх, і вони, в принципі, так хвилями постійно йдуть, то ми можемо поглянути на соціологічні рейтинги президента, інших політиків, і поглянути на результати виборів. І ми бачимо, що досі належність до
пропрезидентської, провладної політичної сили, вона стає таким пропуском в регіональні або там місцеві в об'єднані ради, навіть попри таку низьку підтримку виборців, що проголошується у соціологічних дослідженнях. Чи міг впливати на це створення Ігор Райнін, який є і депутатом облради, і одночасно є головою адміністрації президента? На мою думку, він не озвучував такої позиції, тобто я буду висувати лише певні гіпотези, але якщо ми подивимось на історію діяльності Ігоря Львовича, коли він був, власне, головою Харківської обласної адміністрації, він був один з перших постмайданних очільників, які змогли забезпечити консолідацію голосів всередині обласної ради, хоча вона була ще 10-го року обрання. Угу. Тобто, йому вдавалося дуже гарно збирати голоси на підтримку певних рішень, навіть тих, які були для Харкова, наприклад, 15-го року, доволі контроверсійними. Я маю на увазі це і визнання там Росії державою-агресором і інші такі, знаєте, одіозні, ідеологічні навіть питання. І багато депутатів минулого скликання під його, скажімо так, керівництвом або завдяки його впливові змогли давати більшість голосів навіть у такій, знаєте, трошечки розколотій Харківській регіональній постмайданній раді. Тому, на мою думку, в нього досвід об'єднання депутатів навколо важливих для регіону та країни рішень, він був. Можливо, це також певний досвід або його вплив, да, який він передав пані Світлічній. І чи був його конкретний інтерес як голови адміністрації президента, мені складно казати, але, в принципі, ми можемо якось сказати, що таке об'єднання було б непоганим подарунком президенту в одній із найскладніших областей України щодо перспектив голосування за президента. А чому у нас складна ситуація щодо перспектив голосування за президента? Якщо ми подивимося на рейтинги політичних сил, то Харківська область, згідно соціологічним дослідженням демократичних ініціатив, групи рейтинг, за останній рік-півтора вона демонструє доволі низьку підтримку більшості політиків. Окрім місцевих, які при цьому на всеукраїнському рівні шансів пробитися там у другий тур не мають. Тому дійсно мені здається, що Харківській області, так само як і підконтрольним Україні районам Луганської, Донецької області, Одеської області, частково Дніпропетровської області, буде приділено дуже багато уваги у передвиборчих перегонах саме діючою владою. Угу. Але ви кажете, що ця група не має такого якогось впливу і навіть не буде дуже впливати на голосування в облраді, то тоді не розумію, навіщо. Ні, вона буде давати голоси, вона не має спеціальних повноважень. Наприклад, якщо б депутати об'єдналися, вони б могли там змінити голову адміністрації, чи, наприклад, висунути свої виконавчі певні органи. Тобто таких спеціальних, екстраординарних повноважень у цього об'єднання немає. Але давати голоси консолідовано, вони, в принципі, вже іміджево та етично зобов'язані. Оце об'єднання депутатів різних партій і блоків в одну групу. Чи не є це зрадою інтересів виборців? Чи виборець голосував за політичну силу, а не за от таку групу? Ну, насправді, виборець голосував одночасно і за політичну силу, і за кандидата в депутати, яку вона висувала. І це за була особу. В нас новела така виборчої системи на місцевих виборах, але якщо ми звернемося до програм політичних партій, які вони пропонували виборцям у 2015 році, ми можемо зрозуміти, що значних ідеологічних цікавинок там не було. Фактично, більшість партій йшли з дуже такими розпливчатими гаслами. І тому мені дуже здається, що не буде зрадою
інтересів виборців як таких, які голосували, в принципі, за політичні бренди, а не за конкретні ідеологічні ініціативи. Тобто, якщо вчитатися, там ми за розвиток Харкова, ми за історію, або ми за більше там україноцентричну позицію. Тобто розмежування були дуже незначними щодо питань землі, щодо питань податків, щодо питань економічного розвитку, щодо питань залучення інвестицій або приватизації. Тому це головні питання, які відрізняють ідеологічна партія одна від одної. У нас таких значних розколів ідеологічних не було, тому мені здається, що і об'єднання заради розвитку, як воно було названо, воно виглядає, в принципі, більш-менш логічно і з точки зору інтересів виборців. Перший заступник голови депутатської групи «Єдність та розвиток Харківщини» Володимир Скоробагач запевняє, що в такому об'єднанні немає жодної політики. Його відповідь ми отримали письмово і можемо зараз почути. Не секрет, що країна вступає зараз у тривалий виборчий цикл президентські і парламентські вибори 2019 року. Цілком зрозуміло, що кожна партія, яка стане учасником цього процесу, буде ставити на чільне місце, перш за все, партійні інтереси. А нам важливо зберегти в сьогоднішніх умовах безперервне економічне зростання і соціальну справедливість. Мета вступу в групу – об'єднати наші зусилля для розвитку регіону. При цьому кожен з депутатів об'єднання може мати свою політичну позицію і нести ті принципи партії, від якої він був обраний. У партії «Відродження» була, є і буде своя точка зору на процеси, які відбуваються в економічному і політичному житті країни. Від захисту чорнобильців, позиції щодо військового стану, до нашої точки зору на грабіжницькі комунальні тарифи для населення. Ми в жодному разі не відмовляємося від своїх політичних принципів і завдань. Але якщо це об'єднання дійсно патріотичне і дійсно заряджене на максимальне вирішення питань на Харківщині, то ми готові працювати. Хочете прокоментувати цю цитату? Ну, в принципі, ми бачимо, що також дуже загальні такі гасла про соціальну справедливість. Я, наприклад, не розумію, в чому вона. Це розвиток малого та середнього бізнесу, або це навпаки підтримка пенсіонерів, або навпаки підтримка молоді. Угу. Тому така от, скажімо так, загальна позиція, вона і ілюструє мою попередню тезу про те, що партії здебільшого були не ідеологічними на виборах. Але якщо ми придивимося до конфігурації, ми можемо побачити, що головними такими ініціаторами або ядром цього об'єднання є саме партія «Відродження» і також БПП. І мені здається, так, що перед виборами президентськими це дуже важливий крок. Чому? Тому що безумовно партія «Відродження» у міській раді і обласній раді є значними потужними політичними силами, але всеукраїнських амбіцій та реального потенціалу в світлі президентських виборів, принаймні, і також парламентських, вона немає. Тому мені здається, що це дуже така, знаєте, справедлива з точки зору політичного торгу, можливо, довгострокова стратегія, що якщо на міському та обласному рівні партія «Відродження» не буде, скажімо так, вступати в протиріччя з пропрезидентською гілкою виконавчої влади, тоді вона отримає більше шансів в перспективах парламентських та міських місцевих виборів 2020 року. Тобто ми можемо розглядати, і це такий от взаємовигідний альянс, але що цікаво, що я нещодавно повернулася з Києва, і там тарифи менш грабіжницькі порівняно з нашим містом та областю, де, в принципі, ця партія має більшість. Отже, я думаю, що складні завдання стоять безумовно перед усіма тими, хто війшов до цієї коаліції. Але мені здавалося, що скоріше це спроба продемонструвати, що Харківська область не буде вже майданчиком для глибоких конфліктів. Тому що якщо ми візьмемо такі дуже критичні для України виборчі цикли або революційні цикли 4-го року, 13-14 рок, ми пам'ятаємо, що Харківська область, вона була трошечки розколота, вона завжди коливалася.
змінювалася, і підтримка жодної з сил, вона ніколи не була у Харкові однозначно. Нагадаю, що в 2004-2005 році у нас навіть на головному майдані міста стояли було два майдани. Так само, як в нас був активний Євромайдан, і після цього і антимайдан, ми мусимо це визнати. Тому мені здається, що це також, можливо, такі добрі наміри від депутатів показати, що вони не будуть розколювати свої, принаймні, округи або ті сфери, в яких вони мають вплив. Як пов'язана з процесом створення оцієї депутатської групи реформа децентралізації? На мою думку, ось таке депутатське об'єднання, яке, в принципі, має більше такі іміджеві функції або символічні функції, якраз воно і свідчить про те, що реформу, яку нам обіцяли, її все ж таки не доведено до кінця. Незважаючи на те, що значна частина українців знає лише про цю реформу, ну, трошечки ще про соціальні, і вважає її єдиною успішною, вона не завершена, тому що у фіналі, коли будуть сформовані вже сильні місцеві громади, мали відійти, в принципі, у минуле районні та обласні державні адміністрації. І цього не відбувається саме через те, що президенту і уряду потрібно зберігати вплив на місця. І, по суті, ті ресурси, які є у розпорядженні державних адміністрацій, насамперед, це фінансові, майнові і таке інше, вони не віддаються органам місцевого самоврядування, як це мало б передбачатися реформа. Тобто, якщо б реформа децентралізації зараз відбулася, таке об'єднання означало б, що депутатський корпус висуває і формує виконавчі органи влади обласного рівня. Угу. І, по суті, тут би і те, що там певна пані очолила, це би надавало їй повноваження розпорядження ресурсами. Але коли при діючій адміністрації, яка не відпускає ресурси і досі контролює значну частину і програм, що виконуються, і тих, що подаються на розгляд і затвердження обласної ради, ми бачимо, що, в принципі, це об'єднання навколо виконавчої гілки влади, а мало бути навпаки. Але громади мають все одно більше вже і повноважень, і можливостей. Це безумовно. Я кажу ними... про районний і регіональний рівень. Тому що це має бути таким завершенням децентралізації. На місцях, громадах, безумовно, сформовані. Вони і раніше, до речі, формували власні виконавчі органи. А от саме питання цих регіональних та районних гілок управління, це було завжди таким подразнюючим питанням, тому що це означає для Києва будь-якого політичного кольору відпустити регіони і, скажімо так, певним чином віддати контроль на місця. Коли це буде зроблено? Ну, це питання, власне, не до мене, тому зміни до Конституції голосувалися. Угу. Мали проголосуватися також в парламенті закон про місцеві адміністрації, його було трішечки змінено і все. Ми будемо на це чекати, але я думаю, що до нових місцевих виборів, тобто до 2020 року, реформа завершена не буде. До 2020 року реформа завершена не буде? Я думаю, що потрібно політичним київським елітам провести контрольовані вибори президента та вибори до парламенту. Тому що як би ми не хотіли цього, адміністративний ресурс, ресурс по мобілізації голосів, особливо в районах області, він досі діє. Тому вибори потрібно проводити за допомогою цього ресурсу з точки зору київських еліт. Але я думаю, що нова обрана Верховна Рада, вона зможе проголосувати це питання для того, щоб у 2020 році відбулися місцеві вибори. Так. І ці вже новообрані ради, вони формували свої виконавчі органи. Це було б логічно, але подивимося, які зазіхання на повноваження будуть у київського новосформованого уряду, новообраного президента і новообраної Верховної Ради. Ну, часу залишається мало, але я хочу спитати вас наступне. Якщо, скажімо, у фракції буде відмінна
позиція з якогось питання, ніж у цієї групи, куди увійшли частина фракції. Та? Ну, так, наприклад, як БЮТ, так, із Батьківщини увійшло до групи троє, але восьмеро не увійшли. От якщо у Батьківщини буде інша позиція, як тоді бути цим трьом, які ніби і у фракції? Я вам більше скажу, що навіть якщо у окремого депутата, навіть не у фракції, окремого депутата буде інша позиція щодо голосування, він не зобов'язаний законом голосувати так, як було погоджено на фракції. Тобто депутат голосує особисто і самостійно. І він керується інтересами не лише своєї фракції, а й виборців. Тому те, що у фракції будуть окремі позиції, то те, що у окремих депутатів будуть окремі позиції, це цілком нормально. І, в принципі, це вже не часи комуністичної партії, коли всі голосували одностайно. Це, в принципі, процес збирання голосів у будь-якому демократичному процесі. Але, на жаль, наразі, от без завершення децентралізації, це іноді виглядає як певний такий або політичний торг, або політичний фарс, тому що депутати, вони менше відповідальні за те, що вони голосують, тому що більшість повноважень з підготовки цих рішень залишаються у адміністрації. Дякую вам, Юлія. І з політологом Юлією Біденко ми говорили про те, для чого була створена у Харківській облраді депутатська більшість. Дякую вам. До побачення.